Сьогодні Дзержинський суд виніс вирок екс-автомайданівцю Антону Кравченку. Органи досудового розслідування інкримінували активісту нанесення легких тілесних ушкоджень громадянам, в тому числі працівникам поліції. На вчорашньому засіданні підозрюваний не погодився із обвинуваченнями. В принципі, жодних доказів не було, навіть не було доказів того, що комусь були нанесені легкі тілесні ушкодження. Тобто в обвинувальному акті прокуратура багато чого гарного написала, а в суді вона жодне слово своє не змогла підтвердити. Слідство розглянуло три епізоди ймовірних правопорушень. Перший – за жовтень 2015 року. За версією органів досудового розслідування, активіст застосував газовий балончик під час конфлікту з працівниками Криворізького лісгоспу. Через місяць знову про балончик. На цей раз у конфлікті з жінкою, що виступила проти гучних звуків зібрання автоколони біля козака Рога. За матеріалами слідства, він спричинив жінці опіки обличчя. У грудні того ж року під час евакуації людей з приміщення мерії через псевдозамінування Антон Кравченко намагався проникнути всередину. За версією сторони обвинувачення, двоє правоохоронців постраждали від порції сльозогінного газу. Суд визнав активіста винним у скоєнні правопорушень за двома статтями. За статтею 125 частини 1 Кримінального кодексу України у вигляді штрафу в доход держави в розмірі 850 гривень, що становить 50 неоподаткованих мінімум доходів громадян. За статтею 345 частини 2 Кримінального кодексу України у вигляді 3 років позбавлення волі. Вирок передбачає випробувальний термін 2 роки. В цей час Антон Кравченко має періодично з'являтись у районному відділенні поліції. Крім того, активістові заборонено виїзд із країни без узгодження з органом пробації. Підсудний наполягає, у всіх трьох випадках діяв у рамках самозахисту, а отже вирок має бути іншим. Чи будете подавати апеляцію? Так, апеляція буде. А чи будете подавати скаргу до спеціалізованих органів щодо дії судді? Особисто я, напевно, не буду, тому що ми будемо шукати інші методи, як діяти на таких суддів. Денис Пляц, Борис Торохтій. Цей день.